Ну що, наступний матч Silver Division, КБД та Кристал. Цікавий матч в першій лізі. Команда Славутич вже виграла свій матч, тому КБД потрібна лише перемога. Нагадуємо, що ці команди зустрічалися в відбірковому раунді і тоді шалені заробіт. 4-4 зіграли ці обидві команди в групі, в третій групі відбіркового раунду. Тому вже мають досвід зустрічі одна з одною. І буде дуже цікаво, хто сьогодні виграє цей матч. Ну і давайте знайомитися з гравцями, які зараз на паркеті. У складі команди КБД Щуріков Олександр, голкіпер команди. Зараз перехоплення від Кристала, момент. І виправляється таки в цьому епізоді Кулішов Сергій. Кулішов Сергій, номер 13. Узун Костянтин, номер 99. Гуай Олексій, номер 9. І 19 номер. Татарчук Олександр. В такому складі команда КБД починає. Чорно-жовта форма. І номінальні господарі. Дві перемоги після двох стартових турів. Знайомимось з командою Кристал. В біло-синій формі команда. Окіпер команди Бенюженко Богдан. 23 номер. Зараз передача на партнера, ледь не дійшов до цього пасу. П'ятий номер Цован Віталій міг пробивати, але вдало захисник КБД повертається і переводить м'яч на кутовий. Щуріков буде починати нову атаку. Продовжимо знайомитися тим часом з КБД. 23 номер. Капітан команди, точніше з Кристалом знайомимося ми. Удаков Денис. Без номера у нас Житько Андрій. 25-й Орловський Дмитро. Восьмий номер Палига Денис. І перший фол у нас тим часом у команди КБД. Штрафний удар. Восьмий номер Тутенко Іван. І п'ятий номер Цован Віталій. Подивимося, як Кристал розіграється штрафний. Гудаков буде пробивати. Пробиває і вище воріт. Кулішов. Грає на партнера. Гуай. Олексій знову на Кулішова. Переведення ліворуч на Гудакова. Денис з м'ячем. Приймає. І м'яч залишає межі поля. Аут на користь КБД. Добре знайомі суперники, вони і на велике поле пересікалися, зустрічалися, тому знають одна одну ці команди. Зараз наш штрафний, перший фол у команди Кристал. Передача, перехоплення Гудакова. Гудаков простріляє, Щуріков рятує свою команду. Лахтир підхоплює, грає вперед. Передача вперед на Гудакова. Гудаков розвертається, пробиває. І вдало зараз грає. В цьому епізоді гравець КБД, підстраховує він голкіпера. Вперед, Гудаков веде боротьбу там. Палига
Закидання, і Щуріко виходить на випередження, вибиває м'яч вперед. Удава зараз, гравець Кристава розвертається, але там Лахтир зустрічає в центрі, не дає втікти. А от на користь Кристава розігрують. Жадько Андрій з м'ячем. Крима на партнера, на Цимбова. Костянтин далі вперед на Калінського. Там вдало грає Палига в цьому епізоді і вибиває м'яч за межі поля на аут. Показують арбітри, що був заступ. Вільний удар на користь команди КБД. Удар, Цимбал його буде розігрувати, там Татарчук пробиває і не забуває в цьому епізоді 19 номер КБД. Ніхто з партнерів не відгукнувся. Жанко грає вперед на закидання. Удаков перехоплює там Житько. І аут на користь команди Кристал. Тебе є? Цимбал грає вперед на Кулішова. Кулішов. Розвертає він опонента. Грає на Гвай, Олексій з м'ячем. Шукає, кому віддати знову на Цимбала. Костя на дотику намагався обіграти опонента. Не вдається це йому. Кидання. І Бінюженко грає вперед. Там Тетенко підхоплює. Житько на свого голкіпера. Грає далі. Простріл і рахунок матчі відкрито. Зараз Бінюженко пішов на випередження, намагався зіграти, перехопити. І м'яч від рикошета залітає таки у ворота. Кулішов прострілював. І від Гудакова Дениса ноги. Автогол в цьому епізоді на 10-й хвилині матчу. І 1-0 на користь команди КБД. Зараз момент, можна зрівнювати рахунок. Добивання не відбувається. Узун, копля Татарчук.
пробиває. Солан в цьому епізоді не забиває. Лахтир грає вперед на Татарчука. Олександр на закидання у зону. Зараз момент і 2-0 стає рахунок. Як же класно зараз розіграли. Все в дотик, все на русів, на забігання. І Узун Костянтин подвоює перевагу команди КБД. І на 11-й хвилині вже 2-0 на користь команди КБД. Колюшенко. Артур приймає, проти нього Гудаков нав'язує боротьбу. Солан пробиває, Щуріков на місці. Солан знову з м'ячем. Невдало в цьому епізоді розбирається п'ятий номер Кристала. Передача вперед. І м'яч вилітає за межі поля. Аут на користь Кристала. Муженко закидає вперед на Удакова. І Щуріков забирає м'яч в руки. Передача. І вище воріт пробиває в цьому епізоді капітан команди Кристал. Удаков Денис. Вахтир. Закидання на Калєнського. Калєнський приймає знову на Вахтиря. Комбінація Сіночка проходить, пробиває. Не забуває в цьому епізоді. Сьомий номер КБД. Бендюженко вперед, туди на Цована. На перехопленні грає. Третій номер КБД. Удар і знову Щуріков на місці. Пробиває. І Бендюженко на місці вже в цьому епізоді. Момент. Цован прокидає, не дає йому пройти. Другий номер на Тюхтара в цьому епізоді. Передача на Кулішенка. Артур розвертається на дальній стійці. Там Калєнський. Це фол. Фоли. Четвертий номер. Відверто руками не дає пройти в цьому епізоді Кулішенка Артуру. І це штрафний на користь команди КБД. І Вахтир, Микола біля м'яча, штрафний удар небезпечний. Пробиває на місці гравці Кристала. Тетенко, Кулішенко. Підігрує на партнера. Підігрує на партнера. Гнатюк на Вахтиря. Кулішенко. Вахтир знову з м'ячем. Можна зараз на Гнатюка скидати. Гнатюк. Знову на Вахтиря. Знову Тарас на Калєнського.
Каленський на Лахтиря. Лахтир скидає знову на Віталія. І блокує цей удар Жадько Андрій в цьому епізоді. Розвертається, можна зараз на партнера, залучають вони свого голкіпера Бендюженка. Лахтир. Там боротьба біля воріт КБД, Гнатюк підхоплює м'яч. І Тетенко не дає зараз пройти. І від ноги зараз Кулішова м'яч іде на аут, на користь команди «Кристал». Орловський Дмитро його розіграє швиденько на Житько. Залучають вони зараз Бендюженка. Сова на Житько. І зараз ледь Цимбал Костянтин не перехопив цю передачу. Гвай перехоплює проти нього Тетенко. Вдало Іван зараз ставить корпус. Контрвипад від Кристала. Можна дальню стійку котити. І невдалі дії зараз від гравця Кристала, тому що невдала передача на Тетенка. І просто зараз всі старання, намагання партнерів Полига Денис одним неточним пасом нівелював. Кулішов. Проти нього восьмий номер Кристала веде боротьбу. І аут на користь команди «Кристал». Удар від Бендюженка невдалий. На користь КБД. Татарчук на Щурікова. Олександр грає вперед. І тайм-аут бере команда «Кристал» за 55 секунд до завершення першого тайму за рахунку 2-0 на користь команди КБД.
Вже матч відновився. Остання хвилина першого тайму. 2-0 КБД виграє. Зараз як же КБД не забиває контрвипад від Кристала. Момент, Палига з м'ячем. Пробиває Щурівка, врятує свою команду в цьому епізоді. Передача на Бендюженка. Бендюженка далі на партнера. Момент, і немає кому замкнути цей простріл. Удар. Ну і все, перший тайм у нас підходить до завершення. 2-0 на користь команди КБД. Так він і завершується з перевагою господ. Розпочався у нас другий тайм матчу КБД та Кристал. 2-0 на користь господарів матчу команди КБД, яка поки що виграє після того, як на 10-й хвилині, після прострілу з кутового Кулішова Сергія, Удаков Денис зрізав власні ворота м'яч. Ну і відразу Узун Костянтин подвоїв перевагу на 11-й хвилині. 2-0 на користь команди КБД. Лахтир скидає далі. Там перехоплення від Лахтиря. Знову боротьба. Лахтир пробиває. Бендюженко. Добивання від Лахтиря. Не дають йому вже добити. Калєнський. Там витискають його опоненти. Боротьба біля карного майданчика команди Кристал. Гнатюк грає далі. Передача. Боротьба. Гудаков підхоплює проти нього з Крима. Там Лахтир підстраховує партнера. І не дає зараз втікти в цьому епізоді. Команді Кристал Лахтир Микола. Гнатюк грає на партнера, на Скриму, Скрима далі. Передача Удаков на партнера. Залучають Бендюженка п'ятим в цьому епізоді. Подивимося, як розіграють. І зараз ледь Гнатюк не помилився при передачі. Калєнський. Калєнський грає туди вперед. Штрафний удар. Команда Кристал перший командний фол отримує. Гуай Олексій грає на Узуна. Костя розвертається знову туди далі на Татарчука. Татарчук скидає на Гуай. Гуай пробиває. Блокує цей удар опоненти. Передача.
добивання. І як же зараз не забиває Узун в цьому епізоді. Зараз команди Кристал, два фоли. Передача на Татарчука. Татарчук приймає, скидає. Момент зараз. Апелює Озун, що, мовляв, фол був, але арбітри не фіксують. Вдало завершиться ця атака, може закидати на Гудакова, вкидає Бінюженка, Гудаков пробиває. І голкіпер КБД на місці в цьому епізоді. Передача грає вперед. І на місці голкіпер команди КБД. Олай закидає туди на Татарчука. Помилка, перехоплення від Кристала. Достає такий гравець. М'яч в межах поля, але невдало грає на Гудакова. В центрі поля Гвай Олексій перехоплює на Татарчука, скидає Олександр. Дотик, Жидько перехоплює. Ну і зараз на зустрічних курсах Гудаков може пробивати. Невдало в цьому епізоді. І забиває такий у нас голкіпер в цьому епізоді. Фантастично. І 3-0 стає рахунок. І Рубан Ростислав відзначається у команди КБД. Фантастичний гол. І на 28-й хвилині 3-0 на користь КБД. Жанка закидає вперед на партнера, на Цована, там перекривають йому хід, і Рубан забирає м'яч вперед. Буде зараз закидати, шукати партнерів. Готовий удар показують арбітри в цьому епізоді. Швиденько розіграли. Лахтир на Калінського. Боротьба в центрі. Кристал в атаці. Калєнський веде боротьбу проти опонента. І що показують? Аут на користь Кристала, арбітри фіксують. Цован Віталій вів боротьбу проти Калєнського і заробляє аут на користь своєї команди Віталій в цьому епізоді. Артур,
всі сюди, к нему. Артур, зараз ширину, дай ще ширину. Давай ширину, а потім по ситуації. Вже 10 хвилин до завершення матчу КБД та Кристал 3-0 на користь команди КБД. І команда продовжує поки що вигравати в цьому матчі. Гудаков скидає на партнера. І блокує цей удар гравці КБД. Рубан з м'ячем. Ростислав закидає на Вахтиря. Вахтир приймає. Гудаков. Знову боротьба, там Вахтир нав'язує опоненту. Бендюженко з м'ячем. Кидання і м'яч в ворота. Гудаков Денис зараз забиває. От вам і помилка від Рубана. І Гудаков Денис повертає інтригу. Один стає рахунок. Кристал відігрує один м'яч. Гнатюк на Вахтиря. Вахтир знову на Гнатюка. Жадько підхоплює. Скидає на Гудакова. Невдало там Каленський веде боротьбу. Гнатюк. Вахтир скидає на Гнатюка, Гнатюк під пресингом, Титенко його пресингує, скидає на Рубана, Рубан з м'ячем. Боротьба у нас біля карного майданчика Кристала завершується від воріт. Полішенко з м'ячем. Зараз контрвипад КБД. З Крима котить на дальню стійку. Там Вахтир забігав, не вдав у цьому епізоді. Калєнський підхоплює м'яч Віталій. Скидає на Скриму. Титенко на Гудакова. Денис м'ячем, Полішенко нав'язує боротьбу. І м'яч від капітана Кристала залишає межі поля, аут на користь КБД. Господарі починають нову атаку. На Кулішова. Кулішов далі на Узуна. Костя знову відігрується на Сергія. Бендюженко приймає м'яч, закидає вперед. Один на Гудакова. Денис приймає, проти нього два опоненти грають. Проходить їх таки Гудаков. І аут на користь Кристала. Пробиває зараз Жадько і ледь. Неочікуваний цей удар був для голкіпера команди КБД, але таки Рубан рятує свою команду і вже удар на ворота Кристала був. Жадько грає вперед і відворіт. Просить на слідчу? Просить? Полішов на партнера. Знову Сергій з м'ячем. Приймає на Вай Олексій. Грає далі. Татарчук. Олександр скидає на Кулішова. Кулішов на прийомі.
знову на Татарчука. Татарчук закидає на Лузуна. Костянтин скидає, намагався на стовба, зараз помиляється в цьому епізоді. Атака Кристала, 25-й номер пробиває, не забуває в цьому епізоді у нас Орловський Дмитро, але біля воріт команди КБД було дуже гаряче в цьому епізоді. Пресинг і Кулішов забиває. Яка ж зараз помилка від Женько Андрія. І Кулішов Сергій робить рахунок у матчі 4-1. Запресингував він опонента. І на 35-й хвилині рахунок у матчі 4-1 на користь команди КБД. Гудаков пробиває. Жадько на Титенка. Момент біля воріт КБД. Зараз Гвай перехоплює. Ну і останні три хвилини нашого матчу. Дуже цікавий матч першої ліги. Silver Division між командами КБД та Кристал. Зараз стійка рятує ворота КБД в цьому епізоді. Могли ще робити рахунок більше. Що знаходиться? Передача. Зараз Палига виходить на ворота. Ростислав Рубан рятує свою команду КБД в цьому епізоді. Немає фолу, аут на користь команди КБД. 2:30 до завершення матчу. Перехоплення. Удар і поперечка в цьому епізоді. І відкладений фол команді КБД. Лучанінов Станіслав пробивав в цьому епізоді. І невдало пробиває гравець Кристала. Хвилина 30 до завершення матчу. 4-1 на користь команди КБД. І якщо футзальна дива не станеться, то команда КБД святкуватиме третю перемогу поспіль в Silver Division і продовжить погоню за командою Славутич, лідируючи в Silver Division. Але подивимося, ще грати обом командам, тому як завершиться, буде дуже цікаво. Що там, протокол забув?
Передача. Палий грає вперед. Простріл. Момент біля воріт КБД. І як же зараз? П'ятий номер. Не вистачає йому, щоб пробити в цьому епізоді і реалізувати цей момент. Тайм-аут бере команда «Кристал». За 29 секунд до завершення матчу чистого ігрового часу. Зараз простріл. 27 секунд чистого ігрового часу. Подивимося, що з цього витиснуть обидві команди. Передача і вищий воріт в цьому епізоді. І забиває такий «Кристал». 4-2 стає рахунок. Кіно. І Гудаков Денис оформлює дубль у нас. А якщо враховувати, що ще автогол, то фактично хитрих в цьому матчі. На 40-й хвилині 4-2 стає рахунок. «Кристал» відіграє ще один м'яч. Ну і все, матч завершило. 4-2 перемога команди.